Лот номер 28 на нумізматичному аукціоні Ренесанс. Це в нас 20 марок, 1876 рік. Монета в стані збереження X-Fine. Стартова ціна в неї на нумізматичному аукціоні Ренесанс 10 тисяч гривень. Так, відкарбоване золото 900 проби, вага 8 грам. Такий от в неї стан. Да, це не UNC, X-Fine, але якби дуже гарний стан. Такий стан, що вже можна, якщо ви там не збираєте в супер ВМС станах, то можна собі класти в колекцію або як ваш інвестиційний фонд нумізматичний. Так от вона виглядає.